Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Анна Коробова. Херсонська гімназія номер 6 розпочала впроваджувати у роботу підходи концепції «Нова українська школа». Вчителі разом з учнями готують інтегровані уроки зі споріднених предметів. Один день у учнів 3 класу був повністю присвячений вивченню театрального мистецтва. Предметний день у третьокласників починається з позитивних настанов. Ми – друзі, одна родина, настрій, емоції ближнього важливі. Діти вітають один одного різними мовами і бажають гарного дня. Good morning, Сашко. Я тобі бажаю гарних оцінок. Дякую. Кончила Катя, я бажаю тобі гарного дня. Дякую. Тема предметного дня у 3 А-класі – театр. Його завдання – викликати емоції у глядача, співчуття або осуд, сміх чи сльози. Хто може бути більш емоційним, аніж справжній актор? В гостях у гімназистів – народна артистка України Олена Галсавальська. Більше 40 років служби в театрі. Хоча про сцену Олена Ігорівна ніколи не мріяла. Працювала концертмейстером 15 років. Випадкова перша роль – Фатіма у касті про Алібабу. Відтак, мій пане, до великих ролей і всенародної любові. Профессия актера, она предполагает массу эмоций. То есть от смеха до плача. У меня есть такие роли, допустим, я играю «Два сердца» Раневскую. Звоню по телефону и узнаю, что моя подруга, я говорю, уже в возрасте, я бабушка, понимаете, это вы детки. И узнаю, что моя подруга умерла. И вот через буквально две минуты, я смеялась, я там вышла в хорошем настроении, узнаю, что она умерла, и мне через 2 минуты надо заплакать. Притом я же разговариваю, телефон, со мной же никто не разговаривает. Это я говорю, алло, там, Верка, там, все. Через 2 минуты мне надо заплакать, поэтому эмоции надо уметь, знаешь, как тумблер. Ты включила, тут и заплакала, тут и засмеялась. З 1 вересня 2018 року першачки почнуть навчатись за програмою «Нова українська школа». Заступник директора 6-ї гімназії пояснює, концепція змінює підходи до навчання. Не забезпечити якомога більшим обсягом знань, а навчити ці знання застосовувати у реальному житті. Ми вводимо інтегровані предмети. Що таке інтеграція? Зміст споріднених навчальних предметів ми реалізуємо протягом всього тижня, протягом сьогоднішнього дня. Ми побачимо, як учні 3 класу будуть працювати за темою «Театр». Елементи нової концепції впроваджує кафедра початкової освіти 6-ї гімназії. Вводяться предметні тижні і уроки. Тему театру розвиває на уроці української мови Наталія Петренко. Значення слова, звуковий аналіз, трохи історії будови театру. Діти виявляють по-різному свої емоції, тому, можливо, мене це і надихнуло, тому що вони кожного дня є такі, в свою чергу, акторами. Тому мене і надихнуло це на тему театр. На уроці літературного читання гімназисти 3 класу спробували себе акторами театру, але лялькового. Для першокласників казка «Колобок» у сучасній інтерпретації. Що ж ти до цих пір робила? Підмітала хату, двір, шила, мила, прибирала. І дивилась серіали. Нарікаєш ти дарма, у нас борошна нема. А в коморі ти дивилась? Тільки трішки залишилось. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». З головною нагородою Всеукраїнського фестивалю інструментального мистецтва додому повернувся 10-річний херсонець Віталій Дмитраков. Хлопець вперше брав участь у конкурсі такого рівня і став володарем гран-прі. Рідні пояснюють такий успіх завзятістю юного музиканта, гарною пам'яттю та напруженими репетиціями. Всеукраїнський фестиваль інструментального, вокального, хореографічного, театрального мистецтва та театрів мод «Простір майбутнього» – це не перший конкурс у Віталія Дмитракова. Він є переможцем багатьох музичних змагань, але цей фестиваль є чи не найвідповідальнішим. Ми від цього конкурсу не чекали найвищої нагороди. Ми хотіли, щоб він привык к большой сцене, чтобы он поборол в себе страх выступления. Поэтому изначально ставилась цель выйти и сыграть в удовольствие. Ну, наверное, сыграл настолько в удовольствие, что это заметили даже жюри.
Нині Віталій мріє потрапити на відкритий міжнародний конкурс інструментального виконання «Open Italia» до міста Песаро, куди організатори запросили 10-річного херсонця. Цей конкурс дає можливість проявити себе і завоювати високі європейські премії. І поки що у мене вся інформація, ми з вами побачимось через 25 хвилин. Залишайтесь з нами, ранок на Скіфії триває.